Якби хтось спробував щиро та без спекуляцій з'ясувати етнічну чи політичну ознаку корінного подолянина, його чекало б швидке розочарування. Поділля, як і чимало інших земель на цій планеті, визначається не державами чи націями, а людьми у часі та просторі. І вже вони створюють згодом нації та держави. Або не створюють. Черняхівська культура. Довідники різної ґрунтовності у визначенні черняхівців сходяться у головному – різноплемінності цієї археологічної культури. Всі спроби призначити їх слов'янами, готами чи кельтами виглядали непереконливо, хоч і були серед них і перші, і другі, і треті. Та всіх разом їх коректніше називати романізованими варварами Південно-Східної Європи. Перший, хто повідав світу про черняхівців, був невтомний київський археолог-аматор Вікентій Хвойка на межі 19 та 20 століть. Він зробив свої відкриття у 1899 році біля села Черняхів на правому березі Дніпра, південніше Києва. Одночасно з ним про свої знахідки повідомив і львівський археолог Карл Гадачик, який розкопав схоже поселення у верхів'ях Західного Бугу. Так було відкрито нову, досі невідому науці археологічну культуру, яка залишила слід від Курська до Бухареста та від Луцька до Запоріжжя. Та найбільше поселень і поховань черняхівців знайдено у міжріччі Дністра та Дніпра, у лісостеповій смузі, на землях сучасної Київщини, Поділля, Галичини та Буковини. Оскільки своїх небіжчиків черняхівці спалювали, то знайдено дуже мало кісткових залишків. Втім, цих решток вистачає, аби стверджувати, що черняхівці були переважно світлошкірими європеоїдами, схожими на сучасних жителів цих територій. Крім гончарства, особливих підходів до орного землеробства, устрою поселень, пам'ятки черняхівської культури об'єднує дуже низька мілітаризація поховань та городищ. У могилах майже не знайшли зброї, хоча предмети побуту та ремісницькі інструменти або ж прикраси зустрічаються дуже часто. Серед знахідок – амфори, монети, вироби із скла, слонової кістки грецького та римського походження. Крім того, навколо поселень дуже мало оборонних споруд, що означає, війна для тогочасних подолян не була головною справою. Звісно, поліетнічність черняхівців у різних регіонах та в різні часи проявляла себе і в житловому будівництві, і в орнаментах на кераміці, і в тонкощах поховального обряду. Історики переконані, що держави в сьогоднішньому розумінні черняхівці не мали. Швидше за все, це був союз племен, в якому спільність дій визначалася ситуацією. Люди цих земель від початку нової ери до кінця 5 століття складалися з готів, аланів, сарматів, скіфів, даків. Переважно вони вирощували хліб та худобу та продавали у центр тодішньої європейської цивілізації Грецію та Рим. Натомість отримували вино, олію, посуд, прикраси, зброю, реманент та технології. Занепад, а згодом і зникнення черняхівської культури почався з так званого великого переселення народів, потужного руху кочових племен з Центральної Євразії до Центральної та Західної Європи у 4 столітті нової ери. Найбільш відомими з них були гуни. Вони посприяли знищенню та поглинанню черняхівців. Сьогодні археологам відомі понад 3000 пам'ятників черняхівської культури. Ця кількість зростає та додає нових знань. Історики не сумніваються, що черняхівська культура стала важливою часткою ґрунту для розвитку пізніших народів Центральної Європи, таких як праська та пеньківська культури, з яких починається етногенез слов'ян.